Дуже раді знаходитись тут, на такому чудовому фестивалі, в цьому красивому місті. Навіть погода чудова сьогодні. Нас запросили, тому що ми опублікували цю невеличку книжечку, яку ви бачите тут. І дехто з вас, можливо, вже бачив її на полицях. Те, що називається у нас нірність, тобто українською мовою близькість. Показую вам цю книжечку, я не знаю, чи ви всі бачили, чи ні. Це близькість, і я думаю, що є центральною темою, червоною ниткою проходить через весь наш фестиваль. Я розумію, що ми будемо певні турботи і стурбованість, і ми хотіли долучитися до всіх, хто занепокоєний, писавши цю книжечку. У нас є анекдот. Ми колеги одного і того ж університету, Вентерського університету, і на початку цього спалаху пандемії COVID-19 усі стали більш, так би мовити, дигіталізовані, оцифровані, якщо хочете, користуватись Zoom, Skype тощо. Колаборація, дуже такі колаборніси, це дивний такий термін. І у нас були різні зустрічі. Він казав, один з нас, я не зорганізував будь-які зустрічі, аж до того часу, поки не закінчиться пандемія COVID-19. Але у той час ми не знали, скільки це буде тривати, ця пандемія. І ми вирішили написати щось таке, щоб стало на захист нашого життєвого досвіду, наших колег, з ким ми працюємо, наших колег у нашому університеті, а також у мистецькій царині. І ми вирішили написати цю невеличку книжку, і, можливо, ви ознайомитесь із нею. Паскаль скаже, чому ми написали, додасть до того, чому ми написали. Ну, будемо казати, там є два тексти, вони були опубліковані у газетах, а спочатку, а потім вже один з видавців спитав нас, можливо, буде цікаво надрукувати це у вигляді у форматі книжки. І вони виставили таку ціну для молодих критиків. Вони написали невеличке таке есе, і було поставлено таке питання, що роблять мистецтвознавці сьогодні. Це було питання для мистецтвознавцям. І те, що стосувалося досвіду життєвого, я думаю, що основне питання було таке, про що ви можете написати, чого бракує, скажімо, те, що ми не називаємо, скажімо, те, що стосується життєвого досвіду. І це змінилося, ви знаєте, і це змінило наш текст, це питання. І знов-таки це надало нам певні інформації стосовно думок. І ми подумали, що, можливо, треба провести більш глибоке дослідження. Ну, скажімо, Мордіса, ми такі невеличкі дослідження проводили в Європі, як впливає цифровізація на мистецтво, і на ЗМІ, на видавничу справу та таке інше. І тому ми вирішили саме датися до такого формату. Чи можна наступний слайд, будь ласка? Будь ласка, слайд. Ну, добре. Я почну з анекдоту, з жарту. Під час першого локдауну, десь у квітні минулого року, 2020 року, Марліс, ми знімали його батька, а він є, скажімо, музикантом, він виступав і в Україні, зокрема в Харкові, він піаніст, він виконував якісь п'єси Рахманінова, і фактично це розбило мене серце, коли, ви знаєте, коли він стоїте перед камерою, намагався, скажімо, десь розташувати камеру, десь ближче до себе, він починав грати. Чесно кажучи, я не дуже розуміюся на класичній музиці, але мені здається, це було досконало. Але яким чином він поводився з цією камерою, перед камерою, для нього це було щось таке незвичне. І після того, як виконав цю п'єсу, заграв на піаніно, він подивився в камеру,
Він подивився, у нього було таке сумне обличчя, вираз обличчя був дуже сумний, тому що йому чогось не вистачало, чогось бракувало, можливо, якісь онуків або дітей, або щось таке. І ми сказали, що брак чогось, щось бракує, він не звик грати перед камерою, коли його знімають, він звик виступати, скажімо, виконував якісь книготвори на піаніно перед великою аудиторією. І це дало нам такий поштовх написати це есе, і тому я розповідаю цей жарт, що щось таке, чого не вистачає, чого бракує. У мене вдома, скажімо, вони не гралися, вони щось робили з книжками. А певний час сказав, що нам не потрібно якесь наживо виконання, можуть вони ще це робити вдома, таке інше. Але на той час мене, скажімо, така думка виникла в мене, що вони, можливо, вже втомилися, вони завжди знаходяться у режимі онлайн. І, можливо, їм бракує, їм не вистачає якогось наживо, якогось виконання. І тоді я почав думати, про що взагалі це йдеться, що таке ефект або вплив ацифровізації, дигіталізації, як то кажуть. Наступний слайд. І я думаю, зараз ми підходимо до основної теми цієї книги і взагалі цю книжкову ярмарку. І якщо ми говоримо про цифровізацію і цей досвід, який стоїть за цим, не тільки я говорю зараз своїх колег, про викладачів і студентів, але взагалі про мистецтво і культурний сектор. Такий дивний парадокс. У Бельгії ми звикли скаржитись якось і митці, що недостатньо мистецьких програм на телебаченні, все це комерціалізовано, а нам потрібно саме мистецькі якісь питання. І потім вибухнув цей COVID-19, були такі живі стрімінги концертів різних, вистав по телебаченню, різних програм, які називалися «Подіум-19», це була спеціалізована якась сцена для усіх, скажімо, художників, митців, які не могли мовити творити, бо діти так, як вони звикли застосовуватися до нових умов. І ми виявили для себе, що не усі за цим слідкують. І тому що це було дуже так би нудно дивитися по телебаченню, хтось як щось виконавців. Симфонічні оркестри, які виконують ту чи іншу симфонію, грають, які знаходяться у стрімінгу на Ютубі, скажімо. І ми дивимося і слухаємо по-різному стосовно тих чинелом, тому каналів. І тому дуже дивна річ трапилася, коли ми спостерігали ці концерти. Ми були втомлені, скажімо, в Зумі від того, що дивитися у Зумі всі ці концерти, або проводити години за годинами перед екранами комп'ютерами, або перед екранами телебачення телевізорів. І кінець кінцем ці ансамблі і групи, вони зрозуміли, що необхідно робити щось інше, а яким чином оживити, надихнути ці мистецькі оточення, не просто поставити під камерами на сцені, а щоб вони могли що зробити, особливо, якщо йдеться про цифрові носії. І вокальний ансамбль, про який йдеться, вони дуже гарно виконували середніх віків музику, або говорили про середньовікових художників. І що вони зробили? Вони не просто записали, а потім виставили в стрімі. Вони зняли фільм про те, що наскільки катастрофічно, що це не спрацьовує. І вони зорганізували такий фламандський комітет COVID-19, і ми почали дивитись, зглядати всередину самих себе, що ми можемо зробити з цими речами. Ми не знали, що як підійти до цього. У нас був такий цікавий приклад. Ми знайшли новий музичний
ансамбль, дуже такий авангардовий, експериментальний музичний ансамбль. Їх вистава називалася «Fitting Inside», тобто яким чином досягти середини всього. І, скажімо, ми виходили з того, що всі будуть використовуватися смартфони для того, щоб, скажімо, вдатися такої те, що називають «soundscaping», тобто слідкувати за звуком. І не усі люди звикли використовувати всі ці цифрові носії, особливо в мистецькому середовищі. І тому ми вирішили зняти невеличкий фільм, відеофільм, який називається «Fitting Inside», заглядаючи всередину, так би мовити. Якщо можна вивести його на екран, будь ласка, це коротенький такий відеофільм. Передивіться його, будь ласка. Але нам потрібен також і аудіо супровід звуку. Немає, хлопці. So what you see is members of the audience going outside with their smartphones. Скажімо, ті, хто з аудиторії, вони виходять назовні, в руках у них смартфони. Щось трапилось у нас. You know, in fact, it doesn't, it's not a big problem. I can just... Ну, будемо так казати, це не дуже велика проблема, просто розповім вам, про що йдеться. Можливо, потім ми налаштуємо апаратуру, і тоді ми цей коротенький фільм переглянемо, який називається «Fitting Inside», ансамблю, назва ансамблю «Нодар». Ну, чому я хотіла вам показати цей невеличкий фільм? Тому що наприкінці ми обговорили це, ми провели якісь дослідження, ми взяли інтерв'ю у аудиторії, і всі були налаштовані дуже з великим ентузіазмом, вони говорили про нові можливості, які виникають. Але в той же час люди відчували, що чогось бракує, чогось не вистачає, ми щось втрачаємо. І ми ставили перед собою питання, фактично ми хотіли точно з'ясувати, що точно, чого точно бракує. А чому, скажімо, у вас є виступи, коли йдеться про такі ж наживо виступи, і вони переходять у цифру, у цифрову носії, і спостерігаємо, був німецький філософ, ну ви не бачите зараз на екрані, десь у 1937 році цей філософ сказав, що це аура мистецьких творів. Він пише про те, яким чином на той час нова, скажімо, оточення, нова медіа, нові носії, фактично змінили корінним чином мистецькі можливості, тому що вони зробили мистецтво, можливість відтворення. Можна було б тиражувати це мистецтво, відтворювати знову і знову, скажімо, як це може бути, знаєте, що картина «Мона Ліза», вона знаходиться у Луврі в Парижі, скажімо, а ви можете подивитися, що це копія, а це реальна чи оригінал. Але ви готові заплатити гроші за оригінал, але не хочете платити за копію, за підробку. Ну, будемо казати, що немає ідентичних об'єктів на 100%. Немає ідентичних фільмів, скажімо, тому що кожне фільмування, будемо казати, це як відзеркалення, це нова копія фотографії, це не оригінал, це копія, так? І що відбувається? Що цей об'єкт, цей предмет мистецтва втрачає свою оригінальну ауру, унікальність, якщо хочете. І він не може знаходитись усюди. Може бути мільйони копій одної того ж фотографії, але це вже не те. Аури не буде. І те, що відбувається сьогодні, можливо, це не стосується візуальних видів мистецтва, так, наскільки це стосується того, про що будемо говорити сьогодні. Концепція аури, про що я казав, про аури. А я думаю, що те ж саме відбувається і сьогодні, за обставин пандемії COVID-19, це дуже швидко
змінюється і під час цифровізації. І знов таки, якщо ми говоримо про виконавче мистецтво, це стосується його, ми говоримо про виконання можна, скажімо, записати театральні якісь постановки або якогось виконавця музики, і далі можемо прослуховувати там, скажімо, на магнітофоні або на айфоні, або де на якомусь пристрої, прокручувати у прискореному режимі, таке інше, скажімо, можемо відкласти, скажімо, я відкладу потім прослухав, бо передивлюся це. А і будемо говорити, можемо разом з кимось це робити, не наодинці з самим собою і таке інше. Наступний слайд. Я думаю, що було б цікаво, що це цікавий підхід, який ми застосували на сьогодення. І дещо в деяких випадках це не працює, коли йдеться про мистецтво. Що ми втрачаємо, чого нам не вистачає? Я б сказав, що аури. І це, безумовно, має відношення безпосередньо до близькості. Тобто англійською мовою nearness, intimacy, інколи перекладається близькість. Це не тільки що просто те, що близько – це добре, те, що далеко, чи на відстані знаходиться погано. Ні. Мається на увазі, що тут є дуже цікаве співвідношення між віддаленням та близькістю. І що цікаво, якщо ми говоримо про близькість, зможемо зробити висновок, що таке віддаленість. І якщо повертатись до аури, аура мистецького твору, ви маєте брати до уваги явище як близькості, так і віддаленості. І якщо ми говоримо про ікони церковні, це дуже такий об'єкт еротичний, коли можна підійти ближче, але на той же час ви хочете тримати якусь дистанцію до цієї ікони для того, щоб сприйняти її краще. І це дуже цікаво, динамічний якийсь такі фарби з'являються, коли ви спостерігаєте щось або що слухаєте, ви намагаєтесь відчути запах чогось. Довший час ви розумієте, що є віддалення, є близькість. Є дуже таке цікаве явище, якщо ви щось обожнюєте, скажімо, а це художник, у якого є аура, а він, це, так би мовити, його сигнатура, тобто підпис його особистий. І коли ви стикаєтесь з кимось особою наступного ранку в готелі, цього художника зустрічаєте, він просто особа, фізична особа якась. Чому? Тому що ви втратили цю відстань між вами і художником. І ви сприймаєте як обичну, звичайну людину. І що цікаво тут, що ви відчувати якусь близькість, але ви втрачаєте віддаленість. У вас з'являється ілюзія. Скажімо, навіть люди, які мешкають в Австралії, можуть з'явитися у вашій кімнаті на екрані і дуже близько до вас. І на той же час ви повністю, так би мовити, володієте цим, ви контролюєте все, можете натиснути кнопку, скажімо, відключити чи включити, зупинити таке інше. І це вже не має нічого спільного із дистанцією, з віддаленістю. І це більш-менш основний такий посил, чи аналіз того, що відбувається, щось не те відбувається, скажімо, навіть мої студенти, коли педагоги, які користуються, скажімо, просто сидять вдома і слухають лекції їхніх викладачів за допомогою комп'ютерів і лаптопів, а вони мають знаходитись фізично близько один до одного в аудиторію, і тоді вони думають, ну, можливо, я маю щось показати цей фільм своєму викладачу, тому що це те, що відбувається зараз, це певною мірою жахливо. І це, будемо казати, що те, що ми втрачаємо у цій цифровій цифровізації, цю близькість і цю відмінність від близькістю, віддаленістю. І це перша частина мого аналізу. Я думаю, що мій колега продовжить з аналізом, тому що на цьому це не закінчується. Давайте, будь ласка, наступний слайд і декілька слів ще. От, будь ласка, ви видіть декілька слів ще на екран.
ще декілька рядків, будь ласка. Ні. Не наступний слайд, а там на тому слайді з'являються написи. Натисніть просто кнопочку ще раз, і там з'являться інші. І ще? Чому я так кажу? Тому що так буде більш зручно і краще зрозуміло. І останній ще раз кнопочку натисніть. Ага. Thanks. Дякую вам. Отже, ну, безумовно, якщо говорити, ковід, це пандемія була свого роду каталізатором. Фактично, вони все зруйнували, все, що тут бачите. І якщо ми говоримо про віддаленість і близькість, якщо поговорити те, що ми бачимо у Західній Європі, там вже було деконструкція або зруйнування цієї аури ще до того. І виникає таке відчуття, що класичні якісь твори, мистецькі твори, твори мистецтва, які були створені в минулому, вони нічого більше нам не говорять. Іноді відбувається таке, ну, тому що ми віддалені від того минулого, і цей проміжок часу доволі великий. Або, особливо це справедливо про музику, але це стосується візуальних видів мистецтва. І вони виглядають такими дивними, такими незвичними, що навіть професіонали, а колеги, скажімо, художників не завжди все розуміють. Тому що, ну, можемо казати, настільки спеціалізоване, що йдеться особливо про нові музичні тренди, скажімо, або офіційні якісь мистецтва, візуальними видами мистецтва. Скажімо, на концертах, на фестивалях, музеях, вони намагаються повернути цього роду близькість до аудиторії, вони намагаються знайти якісь вирішення цієї ситуації. Один із найбільш відомих, скажімо, підходів. Я знаю, що художники намагаються соціально-мистецькою роботою займатися, вони стають частиною спільноти і щось роблять. Вони намагаються повернути близькість для тих людей, які цього потребують. Ну, таки, і вони поглинаються, скажімо, вони поринають у спільноту, скажімо, для того, щоб це зробити. І будемо казати, у нашій країні це так і є. І далі те, що відомо, що люди намагаються створити якесь враження з економічних причин, скажімо, це коштує стільки грошей, що це не може не бути гарним чи добрим. І це якісь шедеври, які дуже коштовні, ніхто не може дозволити таку розкіш придбати, їх це має бути щось таке гарне, добре. Тобто вони висувають економічні причини. Інші говорять про відносність. Якщо ви щось граєте, ви маєте бути досконало виконувати цю, скажімо, п'єсу музичну або щось інше. І доволі часто піаністи грають досконало, але ви бачите якийсь певний час, що технічну точку зору це досконале виконання, але там бракує душі. Він не вкладає душу свою в виконання цілого музичного твору. І тому віртуозність сама по собі, з технічної точки зору, може бути досконалістю, досконалим чимось. А ми у книжці, ми називаємо «Hammerstein Art». Це намагання зробити, оживити щось те, що вже померло, будемо так казати, що не є живим більше. І безумовно, під час це повинуло ковід, але і до цього щось було. І тому хочуть повернути близькість до того твору мистецького, і таким чином ви співпрацюєте, ви якимось чином входите в контакт з цими митцями, з художниками, для того, щоб, можливо, там якісь психологічні проблеми виникають, чи вони в якомусь стані негарному знаходяться, ви хочете повернути ось близькість, свого роду ці фокуси, якщо хочете.
пов'язані з тим, яким ще не так легко знайти цю близькість. Я думаю, ще до періоду COVID-19 це відбувалося, але, як я казав, COVID став каталістом між якимось твором мистецтва і аудиторією, для того ж переконати, що там щось є близьке для них. І те, що нам бракує, чого не вистачає, будь ласка, наступний слайд. Це те, що англійською мовою називається vibration. Це не вібрація, мається на увазі потужні відчуття, переживання, те, що ми називаємо трепетним почуттям. Трепет. І буквально, коли ви йдете на концерт, ви завжди знаєте, що кіканець може сказати щось, якогось браку припуститися, ну щось не так піде, скажімо. Тому що це життя, будемо казати, і це трепетне відчуття життя, трепет життя, якщо хочете, це відголосок трепету. Я зараз хочу зачитати вам невеличкий сматочок у цього книжки. Я зачитаю з цієї книжки, що мається на увазі за трепетним відчуттям, трепетом, якщо хочете. Питання, про що йдеться, коли ви стоїте на сцені або сидіте, як ви. Це що таке трепетне відчуття, що таке трепет? І я намагаюся визначити, що це таке. Можливо, хтось з вас не дуже важко це описати чи визначити. Це, можливо, не всі одразу зрозуміють. А тут міститься відповідь на це. Ми знаємо, де це почуття шукати, цей трепет. А ми це усвідомлюємо щоразу, коли приходимо на концерт або ми йдемо на виставку. І кожного разу ми це усвідомлюємо, як від певного досвіду в нас перехоплює подих, так би мовити. І щоразу, як ми розуміємо, що саме почули або побачили, ми знаходимося в такому приголомшеному стані. І ми щоразу, коли ми щось захоплюємо, ми самі не можемо пояснити, чому. Тобто ми не можемо торкнутися цього. І саме тоді ми це відчуваємо. Вмить, коли та чи інша жінка, в неї горять очі, будемо казати, тому що вона побачила якийсь предмет чи об'єкт незбагненної краси. Скажімо, ви йдете на концерт, він дуже захоплений того, що він бачить або чує, а ваш друг або ваш, скажімо, коханець або чоловік, йому це взагалі не подобається, не говорить, за що це за таке ми бачимо. І ви намагаєтесь переконати вашу другу половину, скажімо, що це не так, що це, а насправді це майже ніколи не відбувається. І це щось таке між тим, те, що ми не можемо описати, не визначити, але це щось таке, що ви миттєво відчуваєте, що ви намагаєтесь вхопити, так би мовити. Тобто ви бачите це, а ви не можете знайти слова або аргументи, щоб переконати інших. І тоді ми знаходимося зараз і відчуваємо цей трепет життя. І будемо так казати, дехто вирішує стати митцем, а не науковцем або журналістом, саме від бажання створювати щось зрозуміле, але водночас невловиме. І можливо, це основною метою є кожного митця. І тому, скажімо, не завжди можемо збагнути, що це таке, особливо, що йдеться дослідник або науковця. І це не осягнути розуму, і написати словами. І набагато простіше і легше сказати, чому щось погане, а набагато складніше довести або сказати, чому цей твір хороший, гарний, таке інше. І
Це знов-таки, якось називається унікальний і нічого не схожий досвід, коли ти торкаєшся світу всіма своїми почуттями, а світ торкається тебе. Це вони називають естетичним досвідом. Саме це є естетичний досвід. І мистецький твір може розчулити вас, зворушити, розчавити вас, якщо хочете, побудувати вас дар мови. Ви можете це осягнути, але не можете їх вимірювати. Це щось не таке, що не може бути вимірюваним. І цього не пояснить жодний на когось, який займається природознавці. У нього немає раціонального пояснення. Однак таке відчуття ніяка не вигадка, а факт, прописна істина. Як любов чи що? Ви розумієте, що це таке, але не можете це визначити, що описати. Тобто, знов-таки, жодні слова не можуть це описати. Жодний науковець не може це пояснити. А все ж таки, це відчуття існує, ви просто його не можете осягнути, торкнутися його не можете. І це не щось таке, це не щось таке вигадане, я повторюю. Це факт. Йдеться про що це? Емоція чи відчуття, можливо, але це почуття, яке ми розуміємо. Це може бути плинна емоція чи відчуття. Може і так, але це почуття, яке зрозуміли нам усім. І я думаю, саме цього бракує, якщо йдеться про цифровізацію, цифрованої якоїсь медіа. Це саме там цього немає. Наступний слайд, будь ласка. Ну, у нас є 10 хвилин ще, дуже добре. Ну, що я намагаюсь вам сказати, що це істинне життя. Я думаю, ви коли ви кажете, що ви відчуваєте зв'язок із чимось, ви це не розумієте, то я це описав як арка напруги. Стресу, якщо хочете, між історією, глибокою історією, культурою, традицією, яка сягає багатьох років. І щось, що стосується вас, а між вами ця дистанція і ця напруга, яка виникає, ви це відчуваєте краще, ніж, скажімо, просто культурою, тому що ви відчуваєте собою, скажімо, частиною того, що відбувається. З іншого боку, це щось таке нове, яке втручається, скажімо, в цього роду традиції. І ця напруга спонукає чи породжає таке ваше почуття, відчуття у вас. Добре. Отже, ми можемо перейти на наступний слайд, тому що питання, яким чином можна створити таку арку напругу. Ми можемо говорити про те, що ми можемо втратити все, але я думаю, що це істина, те, що тут написано. Коли я говорю, що люди схожі на твори мистецтва, я маю на увазі, що щось було пояснено Беньяміном, що у людей є аура, вони унікальні, якісь вони, так би мовити, фізичну присутність, яка їх окреслює або означає їх, відзначає їх. Ми пов'язані один з одним, і ми постійно, так чи інакше, ми подорожуємо, або ми маємо, відчуваємо це почуття близькості стосовно чого, що є візуальним. І те, що стосується якихось мистецького досвіду. І навіть я зрозуміла, чому я так зненавиділа, скажімо, свої викладацькі потуги, тому що, скажімо, ви знаєте, що ваше відчуття того, що ви є людина, людська істота, вона зникає. І добре, якщо просто якщо вам потрібно просто передати комусь інформацію, і дуже добре, ми комунікуємо з вами, зв'язуємося, спілкуємося у цифровому форматі. Але якщо ми говоримо про побудову такої арки напруги, ми фактично відчуваємо цю напругу між нами. І тому ми почали вивчати це питання глибше, воно не відзеркалене, не відбите у цій книзі, але ми працюємо над цим. Це щось таке, що ми називаємо цим магією бути десь конкретно, бути десь там.
І якщо йдеться про журналістів, що ви відчуваєте, коли знаходитесь тут? І я почула дуже таке дивне питання 2 роки тому. Ну, відповідь на цього, так, відчуваю себе тут. І чому це важливо для нас було приїхати сюди? І навіть якщо йдеться про конкретну лекцію, можуть поставити будь-які екологічно пов'язані питання, скажімо, чому саме сюди прибули, і таке інше. Але не знаю, чи це успіх, чи ні, це вам вирішувати, але це відчуття особи, яка знаходиться тут, і долучена до того чи іншого виконання, перформансу, якщо хочете. І саме коли таке наш виступ знаходиться у стрімінгу, десь, думаю, в інтернеті. І це відчуття між митцями і аудиторією, навіть коли вони не комунікують між собою, не спілкуються між собою конкретно, але все одно між ними виникає це відчуття близькості. Ну, можливо, треба прискоритися і переходимо до наступного слайду. Ви про це говорили, будь ласка, останній слайд. Передостанній. Я думаю, що це буде основна думка, про що усі, хто тут знаходиться, думають і думають про цю близькість, інтимні відчуття. Я не знаю. Можна наступний слайд, будь ласка? Те, що називається міська близькість, урбаністична близькість, так що ми намагалися описати під час нашого дослідження, це відповідне питання. Що це саме? Що у цьому просторі, де ми знаходимося, де багато з вас сидять поруч один з одним, що цей простір означає в соціальному розумінні, і соціологи називають це міською близькістю, урбаністичною. Урбаністична близькість, інтимність урбаністична. Отака інтимність – це щось посередині. Коли ви якийсь публічний простір бачите, люди проходять повз вас, ви їх навіть не знаєте. Це якийсь публічний простір. І в той же час є певна інтимність, близькість, тому що ми зібралися тут разом. І я дуже радий, що це відбулось. Ви поділяєте цю близькість між собою. Тобто ви знаходитесь у ситуації, можливо, ви навіть не знайомі один з одним, але у вас одні і ті ж самі інтереси. І це створює нереальну, можливо, близькість, але таку відкриту чи урбаністичну близькість, як ми її називаємо. Це дуже важливе почуття, яке важливе для розуміння культури, для того, щоб краще розуміти культуру. І ви це робите разом. І що дуже важливо, що ви відчуваєте, що ви це робите разом, і ви відчуваєте те, що ви пов'язані один з одним. Але це не обов'язково, щоб ви знали, чи були знайомі один з одним. Ви навіть можете не розділяти ті ж самі ваші думки стосовно життя або чогось іншого, якихось моментів у житті, таке інше. Але в той же час ви поділяєте інтереси певні. І це дуже важливо, особливо за умов пандемії ковідної. У вас виникають такі стосунки, відношення, які ми називаємо, скажімо, якимось михурем. Тобто у вас може бути якісь близькі відносини з людьми, яких ви вже знаєте, або будуть якісь виникають професійні стосунки, ну, скажімо, зустрічаєтесь на певних професійних зустрічах тощо. Ну, і фактично те, що називалося цією інтимністю, це було заборонено, це було тягнуло кримінальну якусь відповідальність, навіть колись, але те, що ви... І тому ми називаємо це урбаністичну близькість, міська близькість, коли ви відчуваєте єдність якусь, єдність ваших інтересів, вашої спільноти, таке інше. І я думаю, що ми завтра десь о 2-й чи 4-й годині будемо про це говорити, тому що фактично ми будемо говорити, що таке цей простір, що відбувається. Те, що ми називаємо міською чи урбаністичною близькістю, це стосується не тільки публічного
простір. Ну, це не публічний простір, це не приватний простір, це щось посередині між цими поняттями. Ми більш детально будемо говорити про це завтра, які інші умови для того, щоб ми говорили, скажімо, про публічний який простір. І знов-таки, це, можливо, це гарно для передачі транспортування чи культури, але це також ми можемо десь про підготовку якихось політичних акцій, коли ви можете ділитися між собою вашими думками. Ви можете бути абсолютно чужаками, якщо хочете, незнайомцями один до одного, але поділяєте ті ж самі думки. Наступний слайд, будь ласка. Я думаю, що ми на цьому закінчимо і хочемо подякувати вас за вашу увагу, за те, що вислухали нас. І ми зичимо вам дуже гарного кінця дня і вихідних днів, і успіху фестивалю. Дякуємо вам дуже. And of course, if there are questions or whatever, we can talk. Ну, безумовно, якщо у вас є питання чи щось таке, ми можемо... Ми можемо відповісти, не значить, на у нас час на це. Я не чую, на жаль, без мікрофону, тому, вибачаюсь, перекладати не чую. Не чую того, хто говорить. Якщо ви хочете, ми можемо назовні з вами поговорити більш детально. Дякуємо.